Наша українська вишиванка – оберіг, що охороняє по життю. Кожен із нас може пригадати свою першу вишиванку. Першу вишиванку в моєму житті мені подарила моя бабуся, перепелиця Дар'я Павлівна. Тому свято вишиванки для мене як і родини, так і загальнонаціональне. Мені дуже подобається, коли в цей день все місто одягає вишиванки, наші навчальні заклади, діти, люди похилого віку. Це надзвичайно красиво і патріотично. Так, уманчани приєдналися цього року до всеукраїнського флешмобу на День вишиванки. Особлива сорочка є і у міського голови. Я вам хочу сказати, що це унікальна вишиванка, яку мені подарувала на день народження дві Галини Федорівни. Я вишивала, а друга Галина Федорівна шила. Ну, ми коли задумали цю вишиванку пошити, ми думали, який же ж колір підібрати, щоб він у нас хороший, красивий. Ну, ми хотіли, щоб він був самий кращий у нас на всю Україну. Ну, от і придумали. Придумали колір рубашки зелений – це життя. Життя, щоб він у цій сорочці цвів, робив, сили йому надавало. Ну, і підібрали колір символіки нашої України – жовтий і голубий. Дякую. Дуже гарно. Найкращий, правда? Навіть без цієї сорочки він нас найкращий. Ні, ці сорочки по 100%. Надзвичайно комфортно, я в ній себе відчуваю, так. Що таке взагалі вишиванка? Ну, це символ України, і хочу вам сказати, що кожній людині вона додає настрою, по-перше. Це не річ, яку треба одягати кожного дня. Але є такі заходи, є такі моменти, коли ти її одягаєш і дійсно відчуваєш, що це дійсно свято. І ти, і оточуючі себе люди. А я для себе, це для мене ще й оберіг, така вишиванка.